Харків відзначає 77-му річницю зі дня визволення України від нацистських загарбників. На меморіалі слави традиційно збираються люди, аби віддати належне справжнім героям України. Треба його пам'ятати нам, а подвиги наших дідів, отців, розказувати остальним поколінням, щоб пам'ятали вони. Це подвиг, який завершив весь наш народ. І на фронті, і в тилу, і ті матері, які сохраняли життя дітям, вони теж завершали подвиг. Всі праздники почитаю і вважаю, що це хорошо, і щоб ми пам'ятали, і наші діти пам'ятали, що ми тепер продовжуємо життя. І наші діди, і отці положили свої голови за нас. Керівництво міста та області, представники дипломатичних установ та громадських організацій, ветерани та небайдужі харків'яни поклали квіти до пам'ятника батьківщини матері та вшанували хвилиною мовчання загиблих у роки Другої світової. Я вважаю, що практично всі адекватные, нормальные люди, и тем более старшее поколение считают, что это действительно наш всенародный праздник. И поэтому мы всегда принимаем участие во всех мероприятиях, которые посвящены именно, так сказать, ну, показать людям, что мы помним, що ми знаємо і цінимо подвиг наших отців і дідів. Для Харкова, наголошує керівник міста Ігор Терехов, такі дати знакові, адже пам'ять про подвиг визволителів повинна передаватись із покоління в покоління. Ми віддали дань пам'яті тим людям, які погибли при освобожденні Харкова, погибли при освобожденні України. Ви знаєте, для нас це дуже знакове событие, тому що ми завжди з трепетом чтимо пам'ять героїв, які добили нам победу, и благодаря им мы сегодня живем в мирной Украине. И наш святой долг, чтобы наши дети помнили об этом подвиге. Мы единственный город в Украине, в котором сохранены все льготы. Детям войны, пенсионерам, ветеранам труда. Это традиция, которая еще была заложена Геннадием Адольфовичем Кернесом. И наш святой долг, чтобы эта традиция продолжалась. Мария Соловьева та Олександр Іванов, Харківські Известия. Главные новости Харькова – Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.